Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чачко. Тернополяни долучаться до всеукраїнської акції «Рік без Каті». Вони вшанують пам'ять херсонської активістки Катерини Гандзюк, яка загинула 4 листопада минулого року, і звернуться до місцевої влади, Генпрокуратури, президента України та народних депутатів з вимогою створити комісію, знайти та заарештувати замовників та організаторів вбивства Катерини Гандзюк. Акція розпочнеться сьогодні о 19 годині біля пам'ятника Степану Бандері навпроти облдержадміністрації. Першу таку акцію тернополяни провели на цьому ж місці 18 травня цього року. Тоді в ній взяли участь 48 тернополян, повідомила координаторка акції Юлія Ковальчук. Тоді учасники акції зачитали маніфест із вимогою до нової влади України продовжити розслідування вбивства Катерини Гандзюк та покарати винних. Також тоді вони запалили фаєри та намалювали на бруківці портрет Катерини Гандзюк. Зазначу, 18 травня акцію «Хто замовив Катерину Гандзюк» проводили одночасно в 40 містах України. Радницю херсонського мера Катерину Гандзюк облили сірчаного кислотою торік 31 липня біля її будинку у Херсоні. Вона декілька місяців провела на лікарняному ліжку і перенесла низку операцій. 4 листопада вона померла. 6 червня Покровський райсуд Дніпропетровщини оголосив вирок 5 фігурантам справи Гандзюк. Вони покарання відбуватимуть за ґратами. Найбільший термін дістав Сергій Торбін, координатор замаху – 6,5 років. Микита Грабчук, котрий вилив на Катерину кислоту – 6 років. Решту трьох засудили до 3 і 4 років позбавлення волі. Усі свою провину визнали, звинувачували їх в умисному завданні тяжких тілесних ушкоджень. У справі про вбивство Катерини Гандзюк фігурують 5 колишніх учасників антитерористичної операції – це Микита Грабчук, Володимир Васянович, В'ячеслав Вишневський, Сергій Торбін і Віктор Горбунов. Четверо із них визнали свою провину. Ще один звинувачення відкидає. 6-го підозрюваного Олексія Левіна Служба безпеки України розшукує. Він встиг виїхати з України. 7-й підозрюваний – голова Херсонської облради та колишній член партії «Батьківщина» Владислав Мангер. Він свою провину заперечує. Двоє людей загинуло через пожежу в квартирі в Бережанах. Про це сьогодні розповів оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За його словами, повідомлення про це надійшло вчора о 22-й годині. На вулиці Вірменська загинули 60-річний господар квартири і 58-річна жінка. За словами Василя Трача, попередня причина виникнення пожежі – паління. Як повідомила старша лікарка зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці, бригада швидкої допомоги виїжджала на цей виклик. Медики констатували смерть чоловіка. Також вчора у пожежі в селі Гнилівці Підволочиського району загинув 54-річний чоловік. За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, ймовірна причина пожежі – паління в ліжку. Сьогодні в Тернополі стартує проєкт «Місячник жіночого здоров'я». Жінки можуть безкоштовно пройти обстеження у 3 діагностичних центрах міста. Про це повідомила ініціаторка проєкту, депутатка міської ради Наталія Шоломийчук. Для цього потрібно взяти флаєр у діагностичному центрі. Їх всього є 900 штук, каже Наталія Шоломийчук. Також отримати його можна у членкинь міжфракційного об'єднання жінок-депутаток Тернопільської міської ради «Рівні можливості». Цей проєкт проводять для того, щоб спонукати жінок систематично обстежуватися, каже Наталія Шоломийчук. Акція буде проходити в діагностичний центр на Руській. Жіноча консультація біля 2-ї лікарні і на замковій також відділення жіночої консультації. Для того, щоб обстежитися, жінка повинна бути тернополянкою, мати з собою паспорт і отримати флаєри запрошення. Що в це входить? Входить це оглядовий набір, ряд аналізів і якщо, не дай Бог, будуть якісь показання, то тоді ми можемо ще УЗД і КТ безкоштовно також ця жінка може пройти. Місячник жіночого здоров'я в Тернополі проводять вперше. Раніше схожий проєкт реалізували в Івано-Франківському, розповіла Наталія Шоломийчук. За її словами, на реалізацію проєкту в Тернополі з міського бюджету виділили 50 тисяч гривень. Триватиме місячник жіночого здоров'я до 4 грудня. Пам'ятник Героям Небесної Сотні та воїнам російсько-української війни відкрили у селі Плотича Тернопільського району поблизу місцевого будинку культури. Пам'ятник виготовив тернопільський скульптор Іван Цонсядло. На захід прийшли близько 200 осіб. Це жителі села, рідні Героїв Небесної Сотні, батьки бійців, загиблих на російсько-українській війні, повідомив один із ініціаторів встановлення пам'ятника Ігор Махомет.
Батько загиблого під час Революції Гідності Устима Голоднюка Володимир – один з тих, хто долучився до заходу. Мені сьогодні дуже приємно, і я від родин Тернопільщини хочу подякувати громаді цього села і Махомету Ігору Олександровичу за те, що пам'ять про наших небесних воїнів не забута. Ця пам'ять важлива не тільки родинам, вона важлива громаді. Важливо діткам, які підростають, тому що це приклад мужності, героїзму і боротьби за незалежність України. Священники Білецької громади відправили панахиду за загиблими героями Небесної Сотні та учасниками АТО і освятили пам'ятник. Юрій Лаврушко – учасник російсько-української війни. На відкриття пам'ятника прийшов разом з дружиною. Я сам був на сході 9 місяців. Дуже багато моїх знайомих хлопців, з якими ми вчились, служили, загинули, на жаль. Тобто я прийшов вшанувати їхню пам'ять, тому я тут. Дарина Голда з Великого Глибочка на заході зачитала вірш. Мій друг – герой. Загинув вчора на війні. І ми продовжувати маємо його справу – стати на захист української землі, бо захищаємо батьківщину та державу. Він про загиблих воїнів АТО. Автора я не знаю, його склала жінка. Так. Вона поетеса, і в неї помер син. Він був в АТО, і він помер. І вона в честь його склала цей вірш. Ініціатор встановлення пам'ятника – житель села Плотича Ігор Махомет. Чоловік каже, на пам'ятнику зображений архістратих Михаїл – воєначальник Божого війська. Виникла ідея після, коли я був на Майдані і відчув подих тих хлопців, які гинули. А там були мої учні, яких я вчив. І я сказав їм, що я про вашу пам'ять не забуваю, і я повернуся в Тернопіль. І я з часом подумаю, що я повинен зробити, щоб про вас пам'ятали. І виникла ідея в нас в родині створити пам'ятник Небесній Сотні і воїнам АТО. На запитання, скільки коштувало виготовлення пам'ятника, Ігор Мохамед відповів так. Ціна пам'ятника – це біль душі тих хлопців, які загинули. Пам'ятник безцінний – це душа, яку ми вклали свою, щоб вона лишилася пам'ять про тих, хто загинув в полі бою. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі розпочалися тренінги проєкту «Менеджмент 24/7». За словами співорганізатора проєкту Максима Черкашина, під час них близько 50 учасників з різних областей України вчаться організовувати фестивалі. І ви будете за 10 тисяч гривень, я не знаю, можливо, хтось буде, можливо, якось велике ваше, якось маленьке, якось це недостатньо. Ви завжди дивитесь, чи ті рухи і написання того проєкту, підготовка будуть винагороджені тою сумою чи ні. Розумієте? Тобто вам треба дивитися, яка максимальна сума, тобто наскільки ви можете подати свій грант. І дивитися, чи вам це підходить чи ні, чи вам нормально, чи замало. З іншого боку, максимально, тому що є деколи вилки. Умовно кажуть, що максимальний грант може бути від мільйона до 2 мільйонів. А ви максимальний грант реалізовуєте на 20 тисяч гривень. Розумієте, ви організаційно не знаєте, чи ви це потягнете. Тому важливо, щоб сума була адекватною вашій організації. Ці навчання для людей, які займаються організацією різноманітних заходів. Це може бути людина-музикант, це може бути керівник якогось будинку культури, це може бути творчий колектив, це може бути громадська організація або бізнес-структура, яка проводить комерційні якісь заходи. Особливість цього нашого навчання є те, що безпосередньо ті, хто навчає, є практиками. Ці організатори різноманітних фестивалів. Тому ми будемо практично ділитись досвідом. Аліна Мацаєнко представляє Соколівську громаду Кіровоградської області. Ми хочемо нашому ОТГ якийсь організувати дуже класний фестиваль, щоб залучати не тільки наше ОТГ, всю нашу Кіровоградську область, а на подальшу, щоб і з других областей теж до нас приїжджали, і таким чином прославити наше ОТГ, і як залучати нашу молодь, і розвивати нашу культурну сторону нашого ОТГ. Хочеться навчити правильно писати проєкт, подавати заявку в правильне, як сказати, правильне русло, тому що, якщо чесно, то я ще,
тільки починаю вчитися ці проекти писати. Для мене взагалі я не розуміла, що можна писати проект, тобі дають кошти, але ти тільки зроби класну ідею, тобі її повністю профінансують. От і це хочеться навчитися, щоб подати і виграти, наприклад, щоб зробити щось дільне. За словами співорганізатора проєкту Максима Черкашина, такі тренінги організовують вперше спільно з Українським культурним фондом. Цих 50 людей навчатимуть 3 дні. Проєкт складається з 5 сесій. До кінця місяця планують навчити організовувати фестивалі близько 250 людей. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці, а також на нашому сайті. Залишайтеся із нами.